«Слава Україні!». У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочівському районі попрощалися з воїном Олександром Долганюком. У Буську відбувся майстер-клас виготовлення великодніх листівок. Відбулася зустріч голови Красненської громади Романа Фурди з журналістами щодо звіту роботи. Парафіяльне село Маркіяна Шашкевича – Гумниська. У Золочівському районі спіймали на гарячому ще кількох паліїв. У Бродах відбулись ігри другого етапу відкритого чемпіонату з волейболу. У Буську затримали зловмисника, який завдав ножових поранень двом своїм знайомим. ДБР розслідує смертельну ДТП у Золочівському районі за участі народного депутата. Символізм та святкування Благовіщення у Римо-католицькій церкві. Внаслідок важких травм, отриманих через ДТП, померла тренерка Чайківська Надія Іванівна. 25 березня у Бродах Золочівського району провели в останню дорогу стрільця 64-го батальйону 103-ї окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України Олександра Долганюка. Прощалися з бійцем у храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Поховали воїна на центральному кладовищі міста Броди. Світла пам'ять і шана герою України. Війна в державі. А скажіть, будьте добрі, кожен окремо даймо собі запитання, а що ми робимо, щоб був мир в нашій державі? Щоб не гили наші діти? Щоб, дорогі в Христі, добро наше не старалося з лиця вибухами і снарядами, чи як ми по-військовому можна сказати. Але якби був Бог в нашому серці, була однодумність, ми б навіть не задумувалися і не могли собі дозволити сказати щось або те слово «війна». Тому сьогодні, дорогі в Христі, стоячи біля домовини того героя Олександра, який народився в Новому Роздолі, Долганюк Олександр, 13 березня 1972 році на Львівщині, там пройшли його дитячі та шкільні роки. Після закінчення 9 класів вирішив здобути професію токаря, де пізніше і працював на ремонтно-механічному заводі. У 18-річному віці вступив до лав Збройних сил України, повернувшись зі служби, продовжив працювати за спеціальністю, згодом переїхав жити у місто Броди, адже це рідне місто його батька. По-різному складалася його доля, доводилося працювати за кордоном, коли почалося повномасштабне вторгнення, з перших днів Олександр, не задумуючись, прийняв рішення піти добровольцем, захищати свою неньку. Захищав рідну землю в складі 64-го батальйону 103-ї окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України, був одним із кращих стрільців. 21 березня, боронячи батьківщину, загинув на Харківщині. Справжній патріот, сміливий воїн, надійний побратим, до останнього подиху свято вірив у нашу перемогу. І ми сьогодні, дорогі во Христі, скажімо від повноти сердець, що Олександре, будемо все робити, щоб їм найскоріше закінчилася та війна, в часі якої ти залишив найцінніший дар в земному житті, то своє життя, яке дали тобі твої батьки. 22 березня у Буському міському народному домі за підтримки Буської міської ради відділу освіти, культури, молоді та спорту Буської міської ради відбувся майстер-клас виготовлення вітальних великодніх листівок. Надбужанські діти витинали, клеїли і малювали під творчим наглядом майстрині Лілії Андрєєвої. 25 листівок з натхненними підписами, побажаннями перемоги, миру та слів подяки будуть передані разом з пасочками військовослужбовцям. Майстер-клас відбувся в рамках проведення щорічної акції «Паска для героя». Буський народний дім запрошує надбужанців долучатися до мистецьких проєктів, які відбуваються. Дякуємо Богу і Збройним силам України за кожен прожитий день. Захід проходив у приміщенні Буської міської бібліотеки імені Івана Котляревського. І ось подивіться, поки що ми ці біленькі відкладаємо в бік,
І дивіться, у вас є, я вже приготувала такі заготовки. Але подивіться, є ціле яйце намальоване, а є половинка. Якщо є половинка, ви складаєте вдвоє і витинаєте. Слава Україні! Героям слава! 22 березня відбулася зустріч голови Красненської селищної територіальної громади Романа Фурди з журналістами щодо звіту роботи за 2022 рік та обговорення створення Алеї Героїв в СМТ Красне. Користуючись нагодою, хочу подякувати представникам засобів масової інформації, які знайшли сьогодні можливість приїхати для того, щоб поспілкуватися зі мною в форматі питання-відповідь. Це такий звіт Красненського селищного голови за 2022 рік. Як ми його починали, як ми його прожили в умовах війни, як ми реагували на певні нові виклики, так, які диктувала нам війна, про те, як ми забезпечували військових, про те, як ми зустрічали внутрішньо переміщених осіб і надавали їм все необхідне для того, щоб вони комфортно почували себе на теренах нашої громади, про функціонування комунального підприємства в часи тотальної відсутності паливно-мастильних матеріалів, про функціонування освіти в умовах недостатнього фінансування і скорочення субвенції на 10% для всіх громад України, функціонування закладів охорони здоров'я на теренах Красненської громади в умовах війни. Загалом про те, як ми вживали всіх необхідних заходів для того, щоб наша красненська громада мінімально відчувала вплив війни на наше громадянське суспільство. Про те, як ми реагували на виклики сучасності, як забезпечували наші заклади освіти укриттями для того, щоб діти все-таки могли навчатися на очній формі навчання, а не на дистанційній формі, яка, направду, розпочалася ще з від початку ковідної інфекції і яка дуже негативно вплинула на розвиток і освіту наших дітей. Тому всі ці виклики ми намагалися перебороти і зробити максимально для того, щоб перейти від такого етапу адаптації до етапу продовження розвитку нашої громади. Також ми обговорили плани на 2023 рік, про ті проекти, які ми не змогли реалізувати в 2022-му через фінансові обмеження, через війну, але зараз ми до них повертаємося і ми будемо продовжувати цю роботу для успішного розвитку нашої громади. Мальовниче село Гумницька, що у Бузькій громаді Золочівського району, відоме тим, що було першою парафією отця Маркіяна Шашкевича. Про це дивіться у сюжеті. Наше село Гумницька засноване в 1746 році. Назва села походить від слова «гумно». Гумно – це господарський двір. В Бузьку жили князі, а в Гумницьку були їхні господарські двори. І першими жителями села Гумницька були князівські пастухи. Наше село знамените тим, що в 1838 році тут служив отець Маркіян Шашкевич. На жаль, церква, в якій служив отець Маркіян, не збереглася, але в нас стоїть пам'ятний знак на місці, де стояла церква, де колись служив отець Маркіян Шашкевич. У 1837 році Маркіян Шашкевич закінчив духовну семінарію у Львові. І перед ним стояло завдання, куди ж йому далі податися. Річ у тім, що вище духовенство запропонувало Маркіяну Шашкевичу висвятитися без права одруження. Але у Маркіяна Шашкевича були інші плани на життя. Він хотів працювати в селі, він хотів навчати дітей української мови, хотів працювати з селянами, творити. І мало з того, йому ще й дуже потрібно було десь працювати.
працювати, аби мати кошти. Його мама залишилась на той період вдовою, у неї було 5 дітей, їх потрібно було утримувати, і це лягло на плечі молодого Маркена Шашкевича. Річ у тім, що один із його молодших братів взимку по кілька тижнів не ходив до школи, бо не було чобіт. І отець, тоді ще семінарист, Маркен Шашкевич все-таки вирішив висвятитися і працювати духівником. В лютому 1838 року він одружився з Юлією Крушинською, донькою греко-католицького священника з деревні, це Жовківський район. В тому ж таки 1838 році, це вже був травень місяць, його висвятив на священника митрополит Михайло Левицький, а вже 19 липня Маркіана Шашкевич вже отця послали як духівника на парафію у селі Гумницько. І от, власне, ми зараз знаходимося в тому селі, в якому отець Маркіан Шашкевич починав свої перші кроки як духівник, як священник. Ну, село було бідне, було дуже бідне село. Та плебанія, в котру поселили отця Маркіана Шашкевича, була для нього дуже непривітною. В тому плані, що в хаті не можна було напалити, там завжди було холодно. А як відомо, отець Маркіан Шашкевич мав слабоньке здоров'я. Він мав хворі легені. І, очевидно, та хвороба, котра його постійно турбувала, це вже були ті перші паростки його невеликого на в тоді хвороби. Є такий дослідник, науковець, колишній директор музею Івана Франка у Львові Роман Горак. І от, власне, він написав есе, яке називається «У сутінках». І в цьому есе він описує, як жив і працював отець Маркіан Шашкевич в Гумницьках. І згадує про те, як в плебанії він ввечері скидав чоботи, а на ранок ті чоботи покривалися пліснявою. Тобто працювати було дуже і дуже важко. І мало з того, відчуваючи ті матеріальні незгоди, йому самому бракувало грошей, тому що треба було підтримувати родину, але селяни у Гумницьках були ще бідніші. І вони дуже часто до нього зверталися за поміччю, і отець Маркіан дуже часто їм допомагав. Тобто відриваючи від себе, щоб десь допомогти трошечки своїм парафіянам. Отець Маркіан Шашкевич в Гумницьку служив недовго. Він звернувся до вищого духовництва з проханням переселити його, дати йому парафію в іншому населеному пункті, тому що хвороба прогресувала і він тут не міг працювати. Час його роботи, праці духовничої тут був короткий, але попри все він залишив про себе незалежну пам'ять, пам'ятають гумнищани про нього, і, напевно, не випадково в цьому селі народилися відомі для цілої України Юліан Вороновський. До 200-ліття з дня народження отця Маркіана Шашкевича громада села Гумницька в данину його світлій пам'яті вирішила на місці, де стояла церква, де стояв престіл церкви, який служив отець Маркіан Шашкевич, встановити пам'ятний знак. Спіймали на гарячому ще кількох паліїв сухої трави. Про це інформує Золочівське районне управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. На території Золочівського району працювали спеціальні рейдові групи, які виявляли порушників паліїв. Під час рейду на Золочівщині протягом 4 днів спіймали на гарячому 4 паліїв сухої трави, на яких було складено адміністративні протоколи. Також під час проведення рейдів рятувальники вкотре нагадують мешканцям про заборону спалення сухої рослинності. Хочемо нагадати, що спалювання сухої рослинності та сміття карається законом у вигляді штрафу для громадян від 3060 гривень до 6120 гривень, для посадових осіб від 15 300
400 гривень до 21 420 гривень. Наголошуємо, що рейдові групи працюють щоденно по всій території Золочівського району. Робота цих груп направлена на притягнення винних осіб за спалення сухої рослинності до відповідальності згідно із законом. Майте здоровий глузд і зрозумійте, що таке господарювання приносить тільки біду, інформують рятувальники. 19 березня у Бродах відбулись ігри другого етапу відкритого чемпіонату з волейболу серед чоловічих команд. Результати матчів. Волейбольна команда Радивилів, місто Радивилів, волейбольна команда Іква, село Попівці, зіграли з рахунком 3-0. Дитячо-юнацька спортивна школа, місто Броди, волейбольна команда Гармонія, місто Золочів, 3-0. Волейбольна команда Дружба, село Клекотів, волейбольна команда Фаворит, село Конюшків, 3-0. Волейбольна команда Нафтовик, волейбольна команда Бродівські Леви, 3-2. У Буську поліцейські затримали зловмисника, який завдав ножових поранень двом своїм знайомим. Про це повідомляє кореспондент Золочів.нет з посилання на поліцію Львівщини. Як встановили правоохоронці, раніше судимий 37-річний місцевий мешканець поранив потерпілих під час конфлікту, який переріс у бійку. За скоєне йому загрожує покарання позбавлення волі на строк до 8 років. Повідомлення про двох чоловіків, доставлених в районну лікарню з ножовими пораненнями, надійшло у поліцію від медиків 18 березня. В одного з потерпілих лікарі діагностували, зокрема, проникаючі колоторізані рани черевної та грудної порожнини. В іншого – множинні колоторізані рани грудної клітки та стегна. Стан обох пацієнтів медики оцінили як важкий. До розкриття злочину були задіяні оперативники карного розшуку поліції Львівщини, слідчо-оперативна група та співробітники інших служб Золочівського районного відділу поліції. Правоохоронці встановили особи потерпілих – мешканців міста Буськ віком 31 та 41 року. Також встановлено, що того дня близько 21 години травмовані прийшли у будинок до свого 37-річного знайомого, який тимчасово мешкає у Буську. Між чоловіками виник конфлікт, під час якого господар помешкання завдав гостям численних ножових поранень, після чого втік. Правоохоронці встановили місце перебування зловмисника та затримали його в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі територіального підрозділу поліції за процесуального керівництва Золочівського окружної прокуратури повідомили затриманому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 121 «Умисне тяжке тілесне ушкодження Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 5 до 8 років, інформують у поліції Львівщини. Досудове розслідування триває. Попередньо встановлено, що 19 березня увечері на автодорозі сполученням Тернопіль-Львів-Раваруська у селищі Золочівського району Львівської області автомобіль, за кермом якого був народний депутат, збив пішохода. Про це повідомляє кореспондент Золочів.нет з посилання на ДБР. Інцидент відбувся за межами нерегульованого пішохідного переходу. Від отриманих травм потерпілий помер. Згідно з освідуванням на пристрої «Драгер», водій був тверезим. На даний час вирішується питання щодо порушення кримінального провадження, передбаченого частиною 2 статтею 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, що спричинило смерть потерпілого». 25 березня Римо-католицька церква відзначає одне з найбільших свят у літургійному році – Благовіщення Пресвятої Богородиці. Кореспонденти Золочів.нет спілкувалися з настоятелем костелу Успіння Пресвятої Богородиці міста Золочів отцем Вітольдом про символізм та святкування Благовіщення у Римо-католицькій церкві. Благовіщення Пресвятої Діви Марії – це ось свято зв'язано таким, з нашим спасінням, або таким, можна сказати, перший крок Бога в напрямку спасіння людства, спасіння людини, коли ось Бог вирішив, що ось треба спасти людину від гріха, від смерті. Здійснив це таким чином, що ось прийшов ангел до Марії, сповістив цю таку радісну вістку про те, що Бог вибрав її, щоб Син Божий Ісус ось був зачатий через Духа Святого в Єлоні, ось народився, ну і спас людство. Це би таке, таких коротко говорю, що означає це свято.
Так як це зв'язано, ну, з нашим спасінням, ну, це, так як ви зазначили на початку, дійсно це є радісне свято. Як відбувається святкування свята на вашій парафії у вашому храмі? В День Благовіщення, не тільки в нашій парафії, також у всій римсько-католицькій церкві, також є Днем святості життя. Тому ось дякуючи ось Марії за те, що вона прийняла ось цей дар від Бога, прийняла ось народження Ісуса Христа, церков теж святкує як день ось святості і молитви за життя від моменту зачаття до природної смерті. Тому ось також цей день відбувається у всій Римо-католицької церкві ось така справа, яка називається духовне усиновлення зачатої дитини, щоб кожна зачата дитина могла народитися. Ось тому ось якби такий особливий характер має це свято. І той, хто приєднується до цієї молитви за зачату дитину, ось молиться протягом 9 місяців, вже можна сказати, до урочистості Різдва Христового. Тому ось, ну, так ось святкується, можна сказати, в Римо-католицькій церкві, ось крім Благовіщення, як день святості життя. Трагічна звістка. Внаслідок важких травм, отриманих через ДТП, відійшла у вічність відома тренерка, прекрасна людина, чайківська Надія Іванівна. Лікарі боролися за життя Надії Іванівни, але, на жаль, врятувати не змогли. Надія Чайківська померла у свій день народження на Благовіщення. Не вистачає слів, щоб передати смуток, який чорним крилом торкнувся сім'ї, залишивши сльози та смуток. Облилося серце кров'ю кожного, свого й чужого, кого не оминула лиха звістка. Громадська організація «Золочів.нет» висловлює найщиріші співчуття з приводу непоправної втрати рідним та близьким. Надія Іванівна назавжди залишиться в нашій пам'яті енергійною, доброю та щирою. Світла пам'ять! Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів.нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію. Гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!